Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Сьогодні пропоную розглянути філософські погляди уявлення та вчення Джамбатіста Віко. Джамбатіста Віко. Роки життя 1668-1744 роки. Як я вже сказав, італійський філософ, історик, юрист. Народився в Неаполі 23 червня. Його батько тримав невеличку книжкову лавку, але вона не приносила доходу, і сім'я постійно зазнавала потребу в самому необхідному. На 40-му році життя Джамбатіста Віко знайшов свій шлях у науці. Та далі він вже рухався в одному напрямі, поглиблюючи і коригуючи свої ідеї. В автобіографії філософ написав: «Віко, безперечно, народився для слави свого рідного міста та, отже, Італії». Онтологічне вчення Джамбатіста Віко. Відповідно до Віко, ми можемо володіти ясним і надійним знанням лише про те, що ми самі створили. Віко мав на увазі перш за все суспільство та історію, а також всі інститути та закони, які конституюють суспільство. Що створюється людиною, різко відрізняється від створеного Богом, тобто від природи. Так як природа створена не людьми, а Богом, то лише Бог у змозі повністю і до кінця її зрозуміти і пояснити. Ми можемо описувати природні процеси та виясняти, як ведуть себе фізичні явища в експериментальних умовах. Але ніколи не отримуємо знання про те, чому природа поводить себе так, а не інакше. Люди можуть пізнавати природу тільки з боку, з позиції спостерігача. Ми ніколи не зрозуміємо природу зсередини, як це робить Бог. Для нас цілком зрозумілими, інтелігібельними є тільки ті речі, які ми розуміємо зсередини, за умови, що їх творцем є людина. Гносеологічні погляди. По віку ми можемо мати надійне знання тільки в науках, об'єкти дослідження яких у визначеному змісті створені людиною. Це відноситься до арифметики, геометрії та історії. У природознавстві ми ніколи не досягнемо схожого ступеню надійності. По-друге, Віко угадав сучасні суперечки у філософії науки з приводу взаємозв'язку гуманітарних та природничих наук. Методологічні позиції Джамбатіста Віко. Для Віко розуміння, що здобувається за допомогою нашої фантазії, не є пізнанням, заснованому на звичайних фактах. Не є воно і пізнанням, що спочиває на відносинах між поняттями.
Воно більше нагадує інтуїтивне збагнення. Віко стверджує, що в силу нашої загальної людської природи ми можемо зрозуміти інших людей якби зсередини. Інакше кажучи, ми можемо інтерпретувати їхні дії як вираження намірів, бажань і резонів. Ми наближаємося до такого збагнення, коли намагаємося зрозуміти, що означає бути людиною в Афінах часів Платона, в Римі часів Цицерона. Ми можемо придбати таке збагнення згідно Віко тільки за допомогою симпатії чи фантазії. Віко прагне охарактеризувати збагнення чи пізнання, що не є ні дедуктивним, ні індуктивним, ні гіпотетико-дедуктивним. Проблема людини. У тій мірі, в якій людські істоти створені Богом, вони ніколи не будуть здатні цілком зрозуміти свою роль у божественних планах. Тобто те, як божественне провидіння використовує людську природу для реалізації своєї мети відносно людей. З іншої точки зору можна сказати, що науки про людей як природних і як духовних творіннях радикально відрізняються одна від одної. Проблема суспільства. Для Віко суспільство, культура, історія є продуктами людського духу. Отже, у новій науці дослідник намагається зрозуміти суспільство і культуру як вираження людських намірів, бажань і мотивів. У гуманітарних науках ми не маємо справи з картезіанським розрізненням суб'єкта й об'єкта. У них об'єкт пізнання сам є об'єктом, люди і створене ними суспільство. У гуманітарних науках дослідник у визначеному змісті особисто бере участь у житті і діяльності інших людей. Стосовно природи, він завжди знаходиться в позиції спостерігача. Ця обставина обумовлює розходження методів гуманітарних і природничих наук. Аксіологічне бачення світу. Віко критично ставиться до радикальної точки зору освіти, відповідно до якої Біблія складається з міфів і легенд, тобто підтримуваних церквою вигадок. Для Віко міфи є доказом того, що ранні епохи організовували свій досвід в інших концептуальних схемах, чим більш пізні епохи. Ранні епохи дивилися на світ через міфологічні окуляри. Цей світ може бути реконструйований тільки за допомогою фантазії. За допомогою фантазії ми можемо, так би мовити, відчути життєві ситуації інших людей, брати участь у їхньому житті і розуміти їхній світ зсередини. Фантазія є здатністю виразити іншим способом оточуючий світ. Ставлячись легковажно до міфів, як до марновірства, ми позбавляємося можливості зрозуміти, як думали люди минулих епох, як вони, виходячи з міфологічного розуміння реальності, діяли і тим самим змінювали себе і свій світ.
Віко говорив, що ми можемо навчитися методично використовувати нашу фантазію, якщо згадати, що таке бути дитиною. Ми часто дивуємося дивним сполученням слів і асоціацій у дітей. Їх поезії і раціоналізму, невмінню робити логічні висновки. Саме такою і повинна була бути примітивна і дологічна ментальність перших людей. Аналогічно процесу перетворення людини в дорослого, раціонального і морального індивіда, ми повинні уявити поступовий розвиток у різних народів здатності до раціонального мислення. Для Віко існує аналогія між розвитком народу і розвитком людини, індивіда. Філогенез – розвиток виду, нагадує онтогенез – розвиток індивіда. Мікрокосм відбиває макрокосм. Усі народи переживають дитинство, юність, зрілість, старість, занепад, згасання і смерть. Цей цикл повторюється нескінченно. Праксіологічні уявлення Віко полягають у тому, у ствердженні того, що властива етносі форма прояву індивідуальності обумовлена характером природного права. У свою чергу, зміст природного права укорінено в моралі і звичаї, що у кінцевому рахунку виражає властивій даній епосі розуміння способу життя і реальності. Отже, ми можемо знайти визначену єдність різних інститутів даного суспільства. Ця єдність є вираженням здатності людини і її мислення. Іншими словами, Віко розробляв історичний принцип індивідуальності. На все добре. До побачення.